У 2021 році 35 зупинок громадського транспорту у Чернігові отримують нові електронні табло. При цьому їх ціна чомусь значно зросла у порівнянні з минулим роком. Тож сьогодні говоримо про великі гроші, мутні схеми та збитки для бюджету Чернігова. Вмощуйтесь зручніше. По-моєму, чувак, нас кинули! Управління ЖКГ міста Чернігова не перший рік закуповує електронні табло для зупинок громадського транспорту. При цьому в минулому році одне таке табло коштувало місту 65 тисяч гривень. І ось тут починається цікаве. У 2020 році компанія «Дозор» надсилала на ім'я начальника управління ЖКГ Ярослава Куца пропозицію встановити одне табло за 55 тисяч гривень з ПДВ. ПДВ, до речі, це приблизно 10 тисяч гривень. Натомість пан Куц чомусь прийняв рішення закупити табло у підприємця з Житомира теж за 55 тисяч, але без ПДВ. Тобто кожне коштувало на 10 тисяч гривень більше. Таким чином управління ЖКГ втрачає 10 тисяч гривень на переплаті і ще 9 тисяч за рахунок неповернутого ПДВ. Але це ще не все. Стандартна ціна екрана світлодіодного, повносвітного такого на модулі P5, із якого зроблений екран, який стоїть в Чернігові, ціна йде від $800 за квадратний метр до приблизно $1200 за квадратний метр. Если пересчитать площадь экрана, это у меня написано, я вам пришлю, это вы прочитайте потом, того, который висит на остановке, то через площадь его стоимость $5500 за квадратный метр. У 2021 році управління ЖКГ закуповує електронні табло вже по 76 тисяч гривень. Знову ж таки, у «Дозору». При цьому у компанії «Дозор» ціна не змінилася. Вона зараз становить 45 тисяч. Сам Ярослав Куц запевняє, що в ціну просто внесли підключення, інтернет та деякі інші опції. На сайті компанії «Дозор» зараз одне табло коштує 45 тисяч гривень. Пан Куц натомість закуповує таке саме табло по 76 тисяч. Тобто 30 тисяч діваються фактично в нікуди. Загалом же на обладнання зупинок електронними табло цього року збираються витратити 2,7 мільйона гривень. Ну що ж, ми відкриті для коментарів від управління ЖКГ. А поки що у нас все. На все добре.